Я не знаю, звідки треба мати таку силу волі, щоб хотіти далі йти вперед. От я чекаю від вас отої єдиної промови, яку я чекаю завжди. Люди, я хочу увійти в історію. Я не хочу збагатитися, я хочу увійти в історію. Я мрію побачити в Україні свого або Шарля де Голля, або Черчилля, або свого Рузвельта, розумієте? От як зробити так, щоб перестати бути другою, стати раз першою і увійти в цю історію? От ви зараз маєте ті 2 хвилини, коли ви можете зробити все, щоб вам повірили. Я можу вам сказати, що вся історія мого життя свідчить про те, що мною, моїм життям, рухає лише любов до України і велика любов до людей. І все, що я в своєму житті робила, я робила виключно заради цього. Мене не цікавлять не посади, і свідченням того є те, що я підтримала Віктора Андрійовича. Мене не цікавлять гроші. Ви знаєте, що я залишила бізнес цілком і повністю. Не залишила нічого заради того, щоб в політиці служити Україні. Мене цікавить лише одне. При моєму житті побачити Україну сильною європейською державою. А українців насправді такими, які задоволені своїм життям. Ви вірите в це? І які хочуть жити в Україні. Що воно так буде? Якщо б я в це не вірила, я би дня не працювала в політиці України. Я би вже давно знайшла, як нормально жити своєю родиною і як працювати. Але я вірю. І мою віру у мене ніхто забрати не може. Ні чорною пропагандою, ні обманом, ні насиллям. Моя віра – це зміст мого життя. А моє служіння Україні – це велика ціль, яку я маю і яку я буду реалізовувати, поки жива.